Моє вітання, панство. Сьогодні така тема, така смарт-розеточка. І я вам покажу, як її ми підключимо непосередньо до мікрохвильовки. Потім додамо її до свого дашборду, зробимо автоматизацію при зникненні мережі, щоб вона у нас вимикалась. Розкажу про трасировку, зробимо телеграм-сповіщення, розкажу, як зробити. Так що, поїхали. І, до речі, я її брав за 170 гривень, але зараз вони і по 250, і по 300 гривень, тому треба на Алішки шукати акції або коли великі кешбети. Так, дивіться, у мене я користуюсь таким додатком, як Smart Life, але також є ще їхній додаток, такий як Taya. Зразу, тільки ми вставили розетку, включили додаток, і додаток зразу її знайшов. Ми нічого не тицяємо, не клацаємо, не тримаємо. От скільки я їх не купував, тільки вставив і зразу додаток її розпізнає. Ой, тривога була. І, до речі, зразу ми маємо під'єднатися до тієї мережі, яку ми будемо їй нав'язувати. Тобто у мене є виділена мережа сугубо для таких от пристроїв. Зразу доказуємо, що це дійсно наша мережа. Вводимо туди свій пароль від неї. Після цієї маніпуляції він отримає вже цей парольчик і сам спробує залогінитись будь-який пристрій. В даному випадку це наша розеточка смарт. Ну, мені оце як просто, знаєте, я їх купую для того, щоб просто включати і виключати якийсь пристрій і мати сенсор енергетики, тобто знімати, ну як такого, звичайний лічильник. От. Мені оце дуже подобається. Тому що, наприклад, якщо на гарантованій групі, наприклад, висить холодильник, да, і якщо зникає, наприклад, світло і у тебе сідає акумулятор, то краще, щоб я не буду його витягувати, цей холодильник з цієї ніші, а просто банально візьму і по автоматизації вимкну або холодильник, або там мікрохвильовку. Ось наша додана розеточка, зразу ми можемо їй вказати ім'я. Як ми захочемо її бачити в своїй, як то, сімейній мережі таких от смарт-пристроїв, назвемо її мікрохвильовка. От. Ну, можете будь-як назвати. Можете домашня піч, можете там ще якесь таке назва дивне вибрати. Ось, натискаємо «Завершена» і можемо зараз її трошки поклацать, ту релюшку, прогнати і зробити її якийсь там тест-драйв. Ну от, бачите, дуже класна вона. Клацає, тицає. Тут теж мінімум налаштувати, ну, хлопці і та дівчата, 170 гривень, ну, уявляєте. Так, тепер перейдемо до наступного тесту нашого, а саме будемо, туди її досягати. Але я трошки погарячився, там у мене воно не влазить, дві такі розеточки, треба було швиденько це все діло переробити, запихнути. І тепер повертаємо знову до нашого тест-драйву. Ось. Ми маємо, я туди поставив, обов'язково при таких тестах її не можна на холосту запускати, треба якусь склянку з водою поставити в мікрохвильовку. От. 1,5 кВт, я думаю, це норм для такої розетки. От. І рухаємось ми зараз з вами далі. Після таких тестів. Не забуваємо лайк, підписка, вподобаєчка. І заходимо далі в наш Home Assistant, дивимось на її сутність. Вам головне навчитися перед будь-якими створеннями дашбордів або автоматизаціями. Це знати, де шукати сутність, яку ми маємо контролювати. Так, за замовчуванням у неї такі сенсори, вони виключені. Їх треба включити і отут бігуночок вклацнути, повернути його. От. І там буквально 2-3-5 секундочок, може 10, вони включаться. От, вони нам потрібні, тому що за замовчуванням, бачите, який тільки у неї є сенсор включення. От, відкриваємо наш дашборд і будемо зараз додавати її. Маючи цю сутність, дивіться, як я роблю. Я беру, копіюю цю сутність, кидаю нашого дружаню якогось там GBT або Grok, скидаю йому фотку свого дашборда, щоб він розумів координати, куди нам треба це діло вставити. Кажу, що я хочу зробити, кажу, скажи мені, я йому кажу, зроби мені там автоматизацію або якусь піктограмку. От він мені дає YAML-код. Він мені дає код, я цей код вставляю в YAML, от зараз ми відкрили, це
редагування YAML кода. Можна все це діло робити через UI, але ви в попередніх відео бачили, наскільки це тошнотна річ правити через YAML код. Ну, це просто трешак. Ось так от я беру, виділяю якусь зону, кидаю в ChatGPT і кидаю йому сутність і кажу: слухай, я хочу, щоб ось тут, в цьому місці, була у мене микрохвильовка. І він вже знає, розуміє приблизно координати, де це мають бути, а там же я ці вже можу підправити там, де мені сугубо вже потрібно, щоб ця була піктограмка якась мультимедійна у якомусь вигляді. От. І що ми маємо? Опа! І ми отримали микрохвильовку з її індикацією її потужності. Мені не подобається жовтий колір, та без питань. Я можу або йому сказати своєму асистенту: слухай, зміни мені колір там на будь-який, або сам просто зміню зараз колір на такий самий, як був у мого холодильника. І дивіться, що зараз відбувається. Магія. Та, я б не сказав, що це така дуже магія, але ж все ж таки. Якось в такому дусі обов'язково ми перевіряємо, натискаємо F12, заходимо в режим розробника і по телефончикам дивимося, щоб у нас ці піктограмки не налазили. Якщо ми візьмемо якийсь старий телефончик, можна клацати або обирати, я завжди обираю 10, або потім айфончик і планшет, як воно буде все діло виглядати на планшеті. Щоб зайвий раз не брати свій телефон і не на цих 25 гаджетах оце діло не клацать, переклацувати. Тому дивіться, якщо у вас є ідея, ви знаєте, де знайти сутність, це саме головне. Ідея і знайти сутність, яку ви хочете вставити в свою ідею. Далі ви це діло склеюєте за допомогою якогось там своєї ідеї і даєте або в ChatGPT, або в будь-яку АІшку, яка вам зможе все це ваше діло реалізувати і запихнути в код. Потім ви цей код просто вставляєте, починаєте редагувати YAML код і туди вставляєте і дивитесь, як воно змінюється. Ви бачите на дашборді, це моя реальна квартира. Як її я робив? Я брав план БТІ, фоткав кожну кімнату з кожного ракурсу, так само я кидав і робив по кожній кімнаті. Кидав в ChatGPT. Мені подобається, як працює ChatGPT. Я з ним працюю вже, по-моєму, 2,5, може навіть 3 роки. І він мені покроково, каверзно, щось так там крутив, якось з кастелями робив, але він зробив. Бачите, він зробив. Кожну комнату я робив окремо. Потім я все запіхнув в один великий файл, дав йому, сказав: зроби мені тепер одну велику квартиру. Дав йому розпорядження, де яка кімната знаходиться. І ви бачите цей екран. Потім я зробив гараж. Зараз я вже майже доробив свій дах, там, де у мене СЕС, і буде щось дуже цікаве, потім вам покажу. Тому все робиться з допомогою наших підручних асистентів. Далі я все цей код надам для завантаження, щоб ви просто не робили тут копі-паста скріншотів, а просто завантажити до себе. І там у мене буде на гітхабі і ця фотка. Просто поклацать, поюзати. Цей канал створений для того, щоб повторяти код, а для того, щоб ви бачили, яку ідею ви б могли б для себе, яку б ідею ви б могли взагалі почерпнути і щось таке цікаве для себе дізнатися. Тобто не знайти натхнення. Тому що такого я для себе не знаходив в свій час, коли хотів зробити такого плану щось для себе, якусь автоматизацію, якийсь такий дуже прикольний дашборд. Всі мої зразки, всі мої ці фотографії дашбордів та коди будуть у посиланні на моєму репозиторії на GitHub. А далі, після створення цього дашборда, ми перейдемо до створення автоматизації, щоб наша микрохвильовка, наприклад, зроблена, вимикалась, коли у нас зникає світло. Створюємо нову автоматизацію, вибираємо тригер. Тригер – це є те, на що ми будемо реагувати, щоб щось виконалось. Тобто ми зараз обираємо нашу ідею, і у неї ми дивимося, щоб
Ми шукаємо її сутність, котра контролює за наявність мережі. Бачите, де я не реєструє наявність мережі. Оце нам саме і потрібно. Тобто, коли вона не буде реєструвати наявність мережі, що ми маємо зробити? Ну, ми маємо зробити перше, обрати вибір. Тобто, ми можемо просто зробити вимкнути холодильник або вимкнути бойлер. А ми беремо наступну дію. Ми обираємо варіанти, тобто ми обираємо, щоб, наприклад, теж повторюємось, якщо дійсно немає мережі, то зараз ми скажемо виключи, наприклад, бойлер, виключи мікрохвильовку, виключи там холодильник. Да? А за замовчуванням, отам от внизу, ми зробимо таку дію, щоб у нас завжди мікрохвильовка працювала. От. Тобто це називається за дефолтному стані, тобто якщо нічого не виконується. І далі в трасировці, коли ми натиснемо трасирування, ви це діло побачите, яку гілку він буде обирати. Тобто обрали ми першу дію, і тепер обираємо цю дефолтний стан, який ми шукаємо, мікрохвильовка, і показники є. Тут бачите, скільки у нього сутності. Так, перевіряємо. Умова живлення, контроль живлення, вмикаємо і постійно мікрохвильовка у нас працює. Зберігаємо. Далі дивіться трасування. Так, перевіряємо зараз, ми вимикаємо, я мережу вимкнув. І зараз, дивіться, у мене зараз, коли я вимикаю мережу, зникає, у мене включається підсвітка LED на кухні. І бачите, виключилась у нас наша мікрохвильовка. Все, як ми вказали, в автоматизацію. Зараз я повернув мережу. Коли я повертаю мережу, ця LED, вона у мене як індикатор, вона у мене вимикається. І зараз має включитися мікрохвильовка. Еврика, магія. Так, ну такий, до речі, дашборд. Це повністю моя квартирка. Те, що я розказував, як я робив. Зараз, бачите, ми зараз додамо буквально 2 строчки, просто цю тіло копіюємо і замінимо сутність холодильника на сутність мікрохвильовки. І бачите, з правого бочку там у нас з'явиться вже індикація стосовно мікрохвильовки. Копіюю і зараз сюди додам і заміню. І ще одна магія. Раз. 0 Вт. І назву вставляємо. От так виконується редагування YAML коду. Набагато швидше. І зберігаємо. Такий файний дашборд можете собі теж зробити. Так, і дивіться, наступно зараз покажу, як можна відправляти повідомлення в Telegram. Я зараз відкрию стосовно, попередньо ми створювали. Хоча ні, давайте зараз трасування пройдемося, повернемося зараз нашу автоматизацію, що ми створили для мікрохвильовки. І дивіться ще раз, значить, у нас воно все це діло працює, коли немає мережі, ми вимикаємо мікрохвильовку. І дивіться, у нас тут є 2 плеча, все, що ми зробили, тобто є 2 сценарії. Або коли зникає мережа, вона у нас такі алгоритми виконується, або коли є мережа, алгоритм інший. І якщо будуть якісь помилки, вам трасування покаже, вона там напише, який рядок у вас була помилка, щоб ви змогли знайти і виправити, наприклад, кому або якусь сутність не ту вкажете. Зараз ми зробимо інтеграцію, просто покажу вам в Telegram, як ми отримаємо повідомлення. Зараз відкриємо попередню нашу, те, що ми створювали для бойлера. Дивіться, тут це теж предельно просто. Коли, опять же, це як тригер, коли бойлер змінює свої положення, або включене, або виключене, ми обираємо сутність сюди. Тобто спочатку обираємо якась дія, що ми будемо відправляти, якщо щось трапиться.
От. І далі обираємо вже телеграм-службу. На даному етапі у мене вже є 3 телеграм-служби. Так, це яке повідомлення я отримаю. І ось 3 телеграм-служби, одну з якої ми створювали з вами разом, а 2 я ще до того зробив для себе. Ну, у мене просто різні, виходить, боти, під різну я собі зробив сповіщення. Щось у мене сповіщення відео, якихось там сповіщень стосовно камер, інші якісь дії, те, що відбувається. Ну, тобто потихеньку додаю і масштабую свій Home Assistant, свій розумний маленький будинок. От. Ну, це, в принципі, все, що сьогодні хотів я вам показати, тому вдячний за те, що хто зі мною був. Лайк, підписка. На все добре, па-па.